Від початку доби зафіксовано 5 ворожих прицільних обстрілів укріплень української армії. На Луганському напрямку противник застосував 120 мм міномети поблизу Троїцького та випустив у цьому районі 4 міни. З гранатометів та стрілецької зброї агресор обстріляв наші позиції біля травневого. На Донецькому напрямку загарбники з гранатометів різних видів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь по опорних пунктах Збройних сил України неподалік Красногорівки, Новотроїцького та Кам'янки. Поблизу Красногорівки окупанти також стріляли із озброєння бойових машин піхоти. Унаслідок ворожих обстрілів. Троє українських військовослужбовців отримали поранення.